Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І наразі говоримо про таке. Підготовка до опалювального сезону та необхідність жорсткої економії енергії на Дніпропетровщині. Про це сьогодні говоримо з першим заступником Дніпропетровської ОВА Володимиром Орловим. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. Ну, почнемо з найактуальнішого. Як же Дніпропетровщина готується до опалювального сезону наразі? Дніпропетровщина повністю готова до початку опалювального сезону. Все це зроблено було, але ми ж розуміємо, в яких реаліях ми на даний час ми живемо. Постійні ворожі, так звані ракетні прильоти, постійні обстріли руйнують саме головне критичну інфраструктуру, руйнують енергетичну інфраструктуру. Тому є певні питання. В області відпрацьований механізм саме для того, щоб ми повністю ввійшли у опалювальний сезон, комунальники готові, Державна служба з надзвичайних ситуацій готова реагувати на всі, скажімо так, виклики, які нам диктує сьогодення. На даний час ми можемо казати, що 11 тисяч багатоповерхових будинків в нас централізованим опаленням, проведені відповідні ремонти, зроблена ревізія обладнання, втеплені теплотраси. В районах штаби, які координують громади для того, щоб розпочинати опалювальний сезон. Громади розпочнуть опалювальний сезон, коли температура знизиться менше, ніж 8 градусів на добу на протязі 3 діб. Рішення про початок опалювального сезону, ще раз хочу наголосити, приймають громади. Але ми можемо казати, що Тернівка і Першотравенськ вже розпочали опалювальний сезон, тому що в них котельні на твердому паливі, тобто на вугіллі. В усіх інших громадах, всіх містах області чекаємо, що опалювальний сезон розпочнеться десь з початку листопада місяця. Зрозуміло. Досі лишається необхідність жорсткої економії енергії. Тож, давайте ще раз, у яких містах та районах найбільше вона потрібна? Стосовно електроенергії, жодного людину, яка мешкає в Дніпро, не тільки на Дніпропетровщині, а на всій Україні, не стосується, скажімо так, всі ці обмеження стосуються. Чому? Тому що, як я вже казав, ракетні прильоти, так звані, ворожі обстріли, руйнація енергетичної інфраструктури. В нас ситуація такова: енергетика та відповідний баланс, тобто генерація, споживання. Він повинен бути витриманий. Тобто, якщо ми більше споживаємо, ніж ми генеруємо, то тоді нам прийдеться не тільки заощаджувати і, скажімо так, бути відключеними від електроспоживання там на декілька годин на добу, але й прийдеться більш жорстко економити і бути набагато більше відключеними. Основний меседж – часи пік, так звані, це з 6 до 11, з 17 до 23 години. Потрібно заощаджувати максимально, тобто це енергоємкі прибори повинні бути вимкнені. Ми всі обов'язково стикнемось з цим питанням і воно буде стосуватися кожного мешканця, я ще раз наголошую, не тільки Дніпропетровщини, а й всієї України. Тому що на відновлення енергетичної системи потребує, перше, це великий ресурс, а інше – це великий час для того, щоб відновити ті об'єкти, які були пошкоджені в результаті ворожих обстрілів. Скажіть, будь ласка, якими будуть наслідки, якщо не економити? Якщо не економити, ми тоді, якщо ми не будемо заощаджувати, ми будемо постійно сидіти без світла. Це прості речі. Перше, так ми відмовляємо собі, почуваємо себе більш-менш некомфортно, коли в нас там на декілька годин вимикають світло енергетичні компанії. А так ми можемо сидіти взагалі без світла. Ви ж повинні розуміти, що для того, щоб працювала критична інфраструктура, це вода, тепло, газ, інтернет, щоб працювала медицина, нам потрібна електроенергія.
Тому нам всім, простим мешканцям, обов'язково потрібно заощаджувати. Заощаджуємо, економимо, зокрема, освітлення на вулицях міст та й в селах, містечках вимикається вночі. Через це можливо підвищення кількості ДТП. І, зокрема, чи поліція вам звітувала щодо ситуації зі злочинністю? Чи зросла вона в нічний час на Дніпропетровщині? Злочинність постійно на контролі обласної влади. Правоохоронці щотижнево звітують стосовно тої ситуації, яка в нас є зі злочинністю. Щоденно ми знаходимося на зв'язку з усіма керівниками правоохоронних органів. Можу сказати, що злочинність в нічний час на даний час на 30% впала. Це об'єктивна причина, тому що перше – це комендантська година, яка працює з початку війни, і друге – це постійні патрулювання 24/7 посиленими нарядами поліції. Тобто ми можемо сказати, що ситуація зі злочинністю в області на постійному контролі, вона контролюється органами Нацполіції, і на 30% вночі злочинність впала. Ми маємо, скажімо так, трохи підйом інших видів злочинів. Це злочини, які пов'язані з незаконним обігом зброї та наркозлочини. Але всі ці питання тримаються на контролі як обласної влади, так і Нацполіції. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є привабливою для розвитку, а головне, безпечним майданчиком наша область для саме того бізнесу, який до нас приїхав, і або який, власне, там, де ведуться бойові дії, або є загроза їх проведення? Дніпропетровщина – це область, яка… Хоч і 3 райони, 10 громад області потерпають від ворожих обстрілів, але завдяки Збройним силам України нога окупанта не ступала на межі Дніпропетровщини. Бізнес дійсно к нам досить потужно релокується. Маємо 400 заявок за програмою Міністерства економіки. 77 заявок вже розглянуті, з них 46 підприємств працюють у режимі складу, 14 розпочали вже роботу і 17 підприємств готуються розпочинати роботу. Область досить приваблива, по-перше, тому що, як можна казати, що в нас більш спокійно в області, аніж в багатьох інших східних областях, ми ж це розуміємо. Це наша область, це велика аграрна область, це велика промислова область. Тобто бізнес зацікавлений приїхати сюди, розвивати десь своє виробництво для того, щоб співпрацювати як з нашими підприємствами, так і з тими підприємствами, які працюють далі на Україні. Тобто така велика кількість заявок говорить нам про те, що область приваблива. Приваблива. І Дніпропетровщина більш-менш спокійна і безпечна, так. Зрозуміло. Важливий дуже аграрний фонд Дніпропетровщини, у нас дуже врожайний край. І, власне, який в нас врожай і чи самі ми себе прогодуємо, як нам кажуть в основному аграрії? Як то кажуть, аграрії жодного разу не зупинялися з першого дня початку війни, вони все одно працювали. На даний час аграрії закінчили збирати ранні зернові культури, збирають соняшну кукурудзу, сіють озимі. Тобто жодної зупинки аграріїв нема. Аграрії наразі експортують свою продукцію через порти Одеського регіону, також вивозять продукцію через західний кордон залізницею та автомобільним транспортом. В області досить непоганий врожай зернових, це 3,2 мільйони тонн ми прогнозуємо, це зернових, мільйон тонн соняшнику. Це врожай, який трохи менший за минулий рік, але це показник середньорічний показник останніх років. Тобто досить непоганий врожай. Одностайно ми можемо казати, що
область буде з хлібом, і також ми будемо допомагати не тільки області, а будемо допомагати всій Україні. Постійно співпрацює влада з аграріями. Це, ну, ми ж розуміємо, допомога з бронюванням, допомога з переміщенням техніки або зерна в комендантську годину. Постійно ми чуємо ті проблеми, з якими стикаються аграрії, і їх відпрацьовуємо. Ще раз хочу наголосити, що область обов'язково буде з зерном, і будемо допомагати і експортувати, і допомагати іншим регіонам України. Щодо експортування, тобто це, звісно, не ті потужності, не ті об'єми, які були до війни повномасштабної, але всі можливості, які є, наразі використовуються в плані. Так, використовуються, як я вже казав, це порти, це залізниця. Якщо спочатку ми стикнулися з повним колапсом, так, стосовно логістичних маршрутів, то наразі ми бачимо, що підприємці пристосувалися і робота в цьому напрямку ведеться. Скажіть, будь ласка, як на місцях агропідприємства забезпечують та, ну, дотичні до продовольчої безпеки? Адже попереду зима. В першу чергу, це постійна співпраця з обласною владою. Тобто ми знаємо, що в нас є зерно, ми знаємо, що в нас є запаси, і ми розуміємо, що ми не залишимось без хліба. Чи якийсь певний район вирвався вперед в плані врожайності, в цілому продовольчої безпеки? Ну, притаманно так завжди було, що Синельниківський район був на першому місці, він більш так аграрний район. І наразі, незважаючи на те, що в деяких громадах району ведуться, ну, вони потерпають від обстрілів, але і зараз він на першому місці. На другому, третьому місці, як завжди, це Дніпровський та Кам'янський райони. Та небезпечні, спокійні, аграрії збирають врожаї. З цим зрозуміло, і зараз ми все ж маємо сезонну таку захворюваність, і не можемо не запитати у вас про коронавірус. Яка ситуація з ним, які тенденції? Коронавірус у нас нікуди не подівся. Хоча війна відштовхнула його на другий план, але він є. З початком холодної погоди ми бачимо, що захворюваність трохи зростає, маємо до 500 захворювань на добу. Всі тяжкі захворювання – це у людей, які не мають жодної дози щеплення. Наразі в області щеплень зроблено на 60% дорослого населення. Це досить непоганий показник, якщо дивитись по Україні, але ми рухаємося вперед для того, щоб показник був не менш ніж 70%. Хотілося б сказати, що люди, які більш така вражаюча категорія людей, яких наслідки від коронавіруса можуть бути тяжкими, це люди, яким понад 60 років, але ця категорія населення вакцинується досить повільно, на 45% ми тільки маємо. Медицина готова до боротьби з коронавірусною хворобою. Всі ліжка, які в лікарнях під коронавірус виділені, вони оснащені киснем для того, щоб пацієнти отримували кисневу терапію. Ну, тобто вакцинуємо кожного дня, десь 3 тисячі вакцин робимо на день. Стосовно вакцин, хочемо сказати, що є три види вакцин – це CoronaVac, Comirnaty, Pfizer і Johnson. На складах досить достатньо, тобто 270 тисяч, очікуємо велику партію, понад 50 тисяч з Pfizer. Тобто працюють центри вакцинації населення, працюють пункти щеплення, готові працювати мобільні бригади для того, щоб вакцинувати всіх охочих. Завдання одне і бажання одне у влади, щоб ви приходили, люди вакцинувалися для того, щоб ми не перейшли, скажімо, той поріг, який буде критичним, тому що в нас є досить велике навантаження на медичну систему в зв'язку з тим, що, по-перше, це поранені, це військові, це люди, які постраждали від військових дій, це цивільні, і лікарні, скажімо, працюють на такому, на межі своєї можливості, але у нас всього достатньо, і ми готові далі рухатись вперед.
Справді, лікарям потрібно допомагати, і найлегший спосіб, мені здається, просто піти зробити вакцинацію, аби хоч трошки їх розвантажити. Так. Дякую вам за інформацію сьогоднішню. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської ОВА. Говорили, власне, про ситуацію на Дніпропетровщині, про підготовку до опалювального сезону, про необхідність жорсткої економії енергії, про наш врожай, про коронавірус. Власне, все це ми обговорили. Хочу вам нагадати, що телеканал відкритий, до вас відкритий. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Знайомтеся з нашими матеріалами, вони дуже цікаві та корисні для вас. Нагадую, що з вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».